Добрий вечір, шановні пані та панове. Ми раді вітати вас на церемонії нагородження та на гала-концерті другого Одеського міжнародного конкурсу скрипалів. Good evening, ladies and gentlemen. We are pleased to welcome you at the Gala Concert and Award Ceremony of the second Odesa International Violin Competition. Цього року конкурс присвячено 150-річному ювілею видатного професора скрипки Петру Соломоновичу Столярському. This year's competition is dedicated to the 150th anniversary of outstanding violin professor Петр Столярський. Становлення скрипкової музичної освіти в Одесі тісно пов'язано з діяльністю цього видатного скрипкового педагога. The formation of violin music education is closely linked to the work of this brilliant violin teacher. З 1920 року він викладав в Одеській консерваторії, нині Одеська національна музична академія імені Антоніни Васильівни Нежданової. Since 1920, he has been teaching at the Odessa Conservatory. Right now, it's renamed under the name Odessa National Academy of Music, named after Nezhdanova. А у 1933 році він заснував першу в СРСР спеціалізовану музичну школу для обдарованих дітей. In 1933, he founded the first specialized music school in the USSR for the gifted children. Французький скрипаль Жак Тібо, наприклад, говорив, що педагогіка Столярського – це те, чим повинна пишатися світове мистецтво. French violinist Jacques Thibault said, his pedagogy is what world art should be proud of. Педагогічний досвід Столярського дав блискучі результати. Його учні, зокрема, Давид Ойстрах, Борис Гольштейн, Натан Мільштейн, Єлізавета Гілільс, Михайло Фіхтенгольц принесли Одеській скрипковій школі світове визнання. The educational experience of Stolarski yielded brilliant results. His students such as David Ойстрах, Борис Гольштейн, Натан Мільштейн, Елізавета Гілільс, Михайло Фіхтенгольц brought the Odessa Violin School international recognition. Звичайно, величезні традиції, яскрава історія Одеської скрипкової школи стали передумовою для появи Одеського міжнародного конкурсу скрипалів. Prominent violinists became bright followers of Odessa International School. Цього року конкурс зібрав 65 заявок з 24 країн світу. У першому та другому турі ми прослухали 12 скрипалів, серед яких журі відібрало 4 фіналістів. This year's competition has received 65 applications from the participants all over, or more than 24 countries all over the world. Цей музичний форум став важливою подією в культурному житті Одеси. Міста, яке по праву та з гордістю ми називаємо колискою скрипкового виконавського мистецтва і одним з найбільших культурних центрів Східної Європи. This music competition has become a very important event in cultural life Odessa. And we are proud and truly can say that this is a city which has a name of cradle of violin music school. І зараз для урочистого слова та для відкриття церемонії нагородження лауреатів на сцену запрошується засновник та художній керівник Одеського міжнародного конкурсу скрипалів Андрій Мурза, а також співорганізатор конкурсу Олексій Семененко. And now this great moment has come. We invite to the stage the founder and artistic director of the competition, Andrei Murza, and co-organizer of the competition, Alexey Semenenko. Дорогие
Дорогі друзі, ми дуже раді вітати всіх на нашому концерті, на заключному гала-концерті Одеського міжнародного конкурсу скрипалів. Всупереч усім обставинам, які зараз існують в світі, звичайно, за пандемія, нам вдалося зібрати таку кількість музикантів, таку кількість чудових скрипалів, які ви мали змогу вже дивитися, слухати тут в Одесі. Тому для нас це, звичайно, дуже важливо. І ми дякуємо всім скрипалям, всім учасникам, які приїхали до нашого міста. Yeah, I guess we just wanna make a short translation for our guests who watch us online. We are glad to see you here in the hall at the gala concert of the competition. And even though the circumstances were complicated, we still managed to gather you here to get the best violin players to our great hall in the Philharmonie and best participants. And this is a moment we want to thank all of those people who made it happen. Ну что вам сказать? Такое легкое, приятное волнение, наложенное на недосып. Прекрасная компания, жюри, наше время, еда, этот свободный воздух одесский, Одесса, талантливые люди, ребята на сцене, волнение и трепет от какой-то талантливо сыгранной фразы. И этот список можно продолжать бесконечно. Это все мои, наши переживания и впечатления за эту неделю. И спасибо всем спонсорам, нашей команде и, конечно, автору идеи и художественному руководителю. Спасибо, Андрей, за такие организаторские способности, за упорство. И мы, я думаю, будем прилагать все усилия, чтобы годика через три повторить это мероприятие, но нам для этого потребуется, нужна будет ваша поддержка. Спасибо. Once again, for those who watch us online, let's not forget that this is international competition, so there are some people who don't understand, unfortunately, our jury. So it's such a great pleasure to be here in Odessa, to breathe in this fresh air, to enjoy the atmosphere of music, this feast of music, and to share the stage with very talented people, enjoy every moment, even some organizational moments. And by the way, I want to thank our great team who made it happen, this competition so well organized. My very special thanks goes to Andrei Murza, the founder of this competition, a talented violinist and who also opened to the world as a brilliant organizer of the competition. I hope that we will be able to see each other in 3 years and also enjoy the next competition once again. And I would be able to tell lots other things about the competition, but this is the moment maybe when I have to make a pause. Зараз я хотів би представити вам людей, без яких, звичайно, цей конкурс не міг би відбутися. Це члени журі нашого конкурсу. І я зараз буду називати їхні імена. Голова журі конкурсу – Валерій Соколов, Україна. Бруно Мансонжон, Франція. Співорганізатор Одеського міжнародного конкурсу скрипалів Олексій Семененко, Україна. На жаль, вона сьогодні вже мала поїхати, але я хочу, щоб все ж таки ми привітали. Це Ліса Маргуліс, Німеччина.
Даниил Австрич, Німеччина. Андрій Білов, Німеччина. Діана Тищенко, Німеччина. І заслужений артист України Хобарт Ерл, США. Другий одеський міжнародний конкурс скрипалів проводиться за підтримки Одеської міської ради. І для привітального слова на сцену запрошується міський голова Геннадій Труханов. The second international Odessa violin competition is supported by City Council of Odessa, and we invite the mayor of Odessa, Геннадій Труханов. Доброго дня, шановні друзі, шановні присутні. Дуже приємно сьогодні розділити з вами цю радість такого музикального мероприятия, конкурса. И мы будем в поводе периоде, да? Извините, я технически уточнил. Вы знаете, на фоне пандемии Одесса показывает сегодня, что красивая, хорошая музыка способствует тому, чтобы пандемия отступила. И сегодня при тех закрытых площадках, концертных залах, Одесса смогла принять этот конкурс. Мы сделали все возможное, и делаем, делают наши медицинские работники в Одессе. И, конечно, хочу поблагодарить организаторов. Андрея, Алексея, спасибо огромное. Спасибо, давайте мы поаплодируем. Спасибо. Спасибо вам. Хочу также, сегодня собрался такой цвет здесь, музыкальный Одесса. Очень приятно находиться, еще раз хочу сказать. Хочу поблагодарить Хобарта Эрла. Спасибо огромное за ваше участие и, конечно, участие национально-филармонического нашего оркестра, который сопровождает. Огромное спасибо всем, кто будет сегодня помогать. Хочу также сказать спасибо огромное всем тем, кто прославляет знаменитую школу Столярского, всем тем, кто учился, постигал азы музыкальные, а потом перешли в статус рассеянных одесситов. Вы знаете, кто не знает, я вам хочу сказать, что Михаил Михайлович Жванецкий определил два типа одесситов. Сосредоточенные и рассеянные. Сосредоточенные те, которые живут в Одессе, а рассеянные те, которые живут по всему миру. Вот, поэтому, получив азы, получив образование музыкальное, ребята разъехались по всему миру и действительно представляют одну из самых знаменитых школ скрипичного искусства. Да и вообще Одесса по праву является культурным центром Восточной Европы, а Одесса является колыбелью скрипичного искусства. Мы будем делать все возможное для того, чтобы поддерживать статус, наш статус города, культурной столицы Украины. И с вашей помощью, Андрей Алексеев, с вашей помощью, с вашими организаторскими способностями, о которых сегодня говорил Алексей, я думаю, что у нас это получится. Хочу пожелать всем участникам хороших, красивых концертов, чтобы быстрее пандемия закончилась, и музыкой, прекрасной музыкой смогли наслаждаться люди. Знаете, я не могу не сказать, немножко отступив от такого официального представления, у нас была сессия, есть такие мероприятия, городской парламент, мы собрались на очередное сессионное заседание, и мне задают вопрос один депутат, говорит, вы знаете, Геннадий Ильич, а зачем мы тратим деньги? Вот Новый год, мы устанавливаем елку и
потратили деньги на ее установку. А вот вы еще там проводите какие-то концерты, и мы выделяем из бюджета средства на проведение каких-то мероприятий культурных. Надо все деньги сейчас направить на борьбу с недопущением, распространением пандемии. Ну что, при чем здесь сегодня концерты, елки, какие-то праздники? Я категорически с этим не согласен, потому что эмоциональное состояние людей, вот то, что мы сегодня делаем, оно действительно лечит. Отступают болезни, отступает депрессия, мы все снимаем маски и начинаем дышать полной грудью. И помощь в этом оказывает музыка. И те классические, та классика, что все проходящее музыка вечно, действительно так. Пройдет и пандемия, а музыка останется. И мы будем жить в этом прекрасном мире. Всем желаю здоровья прежде всего и наслаждаться прекрасной музыкой. Спасибо. I will cut it short for our international guests. By the way, on the stage was Mayor of Odessa, Gennady Truhanov. So he congratulated everyone to this great competition, for this feast of music. He thanks a lot to the organizers of the competition, Andriy Murza and Alexey Semenenko, who made it happen. And also a big thanks for the supporters of this competition. For example, Odessa Philharmonic Orchestra and also conductor of Odessa Philharmonic Orchestra, Hobart Earl. You know, Odessa Music School is well known all over the world, it's renominated. And it is a pleasure to see that there are still people who try to contribute, that this school still flourish and still keeps on being renovated and renovated in the world. Oh, there is very famous art writer, Mikhail Zhvanetsky, who divided Odessans in two categories. There are concentrated Odessans and there are some lost souls, so to say. They keep on moving all over the world. And it is beautiful because those Odessas, they come to the world, bring our culture, tell about our city, and this is how Odessa is keep on flourishing and keeps on being the central of culture and culture development in Eastern Europe. Once again, thanks to all the people who keep on trying and developing culture, even in these complicated times, because we need culture, we need music to keep on living and enjoying the life. Thanks a lot. Генеральним партнером другого одеського міжнародного конкурсу скрипалів став Банк «Восток». І зараз на сцену запрошується голова правління Банку «Восток» Вадим Мороховський. The general partner of Odessa International Violin Competition is Bank Vostok. And we invite the chairman of board of Bank Vostok, Vadim Mahrachovsky. Добрый вечер. Буквально чуть-чуть меньше года тому назад у Игоря Николаевича Покровского на «Золотых скрипках» мы стояли тоже на сцене, и мы пообещали, что несмотря ни на какой кризис, ни на пандемию, ни на ковид, будет второй международный конкурс скрипачей в городе Одессе. Что бы ни было, кто-то в зале улыбался, кто-то не верил, но вот сегодня мы опять все тут присутствуем, и он состоялся. Я думаю, что это будет хорошая традиция, потому что Одесса, как говорил Петр Александрович, это город вундеркиндов. Это то, что главное есть в нашем городе, это наши дети. И дети, когда видят, что проходят конкурсы, выставки, открываются новые музеи, они к этому тянутся. И одна из задач сегодняшнего конкурса – показать Европе, потому что это международный конкурс, 24 страны, что Одесса была, есть и будет культурной столицей. И мы все понимаем, что культура – это сегодня двигатель современного города. И я очень рад, что 7 лет тому назад моя команда «Банк Восток» приняла программу музыкального развития классической музыки в городе Одессе.
И мы участвуем и с господином Покровским в «Золотых скрипках», и «Одесса классик» с Ботвиновым, и в сезонах осенних с Хобартом. И Андрей Алексей дарит нам сегодня такой прекрасный конкурс, международный конкурс скрипачей. Давайте развивать культуру нашего города. И действительно, культура – это не только двигатель, это эмоции, это иммунитет и это здоровье. Давайте, чтобы в нашем городе было много вундеркиндов, и они прославляли наш город. Алексей и Андрей, большое спасибо. Без вас этого нет. Last year we met each other at another one competition called Violin of Odesa, and at those time it was complicated to imagine that it would be possible to make the next competition happen. We smiled, we were unnerved, but you can see right now that we managed to do it, and right now we are enjoying the second Odesa International Violin Competition. You know, it's a very nice tradition. We hope that this tradition will keep on going and we will meet also in this hall next year or in 3 years. Odessa is a city of wunderkinds, which means very gifted, talented children. And I hope that all the children all over the world, also in Europe, we will see that Odessa is a cultural center of Europe and they will want to keep on moving and developing culture in their families, in their homes, in their countries. And our organization is proud to support such events. Such events as Golden Violins of Odessa, as Odessa Classics, as concerts of Odessa National Philharmonic Orchestra, and also this event. Odessa International Violin Competition. Many thanks to organizers of this competition, and once again, enjoy the music and enjoy the culture. Let the culture and music be the movement engine of our lives. Також від імені організаторів конкурсу хочеться висловити величезну подяку наступним людям. We also want to share our thanks to next people. Анна та Олександр Варваренко, Хайнер Йоханінг, Ульріка та Бернт Вольфганг Блаум, Костянтин та Анджела Оленіч, Олександр та Семен Верник, Кордула та Клаус Мюллер, Даніела та Йорк Німейер. Ну, а привітання продовжується, і зараз на сцену запрошується ректор Одеської національної музичної академії імені Антоніни Васильівни Нежданової, кандидат мистецтвознавства, професор, народний артист України Олександр Олійник. We are not ready with our support team. We invite to the stage professor, people's artist of Ukraine, the rector of Odessa National Academy of Music of Нежданова. Добрий вечір, уважаемые коллеги, добрий вечір, учасники, уже лауреати, уважаемые жюри и гости. Когда пришел Андрей Мурза, организатор конкурса, кстати, сын нашего декана консерватории, и попросил, вот как бы нам вы помогли, нам нужна площадка для конкурса, я тут же спросил, что надо сделать. Мы сделаем все, чтобы конкурс состоялся. И, естественно, мы предоставили наш большой зал, один из лучших залов Украины, предоставили наш рояль Стенвей, наверное, самый лучший на сегодня Стенвей в Украине, и предоставили свое радушие. Я думаю, что конкурс состоялся, потому что такие имена открылись, такие мастера, мы просто получили огромнейшее удовольствие. И в Одессу пришла весна, пришла радость и пришло счастье. Мы счастливы, что мы услышали потрясающих скрипачей, потрясающих музыкантов, новых звезд.
И, естественно, хочется пожелать им успеха, хочется пожелать им творческого длинного пути. И, естественно, мы всегда рады вас встретить в нашей Одесской консерватории и с удовольствием будем слушать вашу талантливую музыку. Счастья вам, удачи! We are proud that our conservatory has been a host of this event, and when Andrei Murza came first to us, we surely agreed to host competition exactly in our academy, in our conservatory. And you know, right now I can say that this competition has brought the spring worldly to say, and also spring to our hearts. We enjoy the play of talented nominees, laureates, violinists who came to our city. We're glad that this competition took place in Odessa, and we can already say that it has been very successful, because you see those talented people who came to Odessa, and we wish them very bright, talented path in their future. Thanks to everyone and enjoy the evening. А зараз для привітального слова на сцену запрошується видатний український скрипаль, голова журі Одеського міжнародного конкурсу скрипалів Валерій Соколов. Welcome on stage, famous Ukrainian violinist, chairman of the jury of Odessa International Violin Competition, Valery Sokolov. Молодые мастера скрипичного искусства уже. Добрый вечер, маэстро Хобарт Верл. Многоуважаемый мной человек, с которым на этой сцене я музицирую регулярно на протяжении последних 12 лет. И хочется подсуммировать наш конкурс такими словами, которые относятся к празднику музыки. Мы за всю эту неделю получили огромное удовольствие от прослушивания 12 талантливейших кандидатов на самом высоком уровне. И, естественно, в связи с конкурсной программой отобрали самых лучших из них. Но я хотел бы поздравить всех участников этого мероприятия и пожелать им вдохновения и творческого вдохновения и удачи в будущем. Good evening, dear audience. Good evening, dear young, talented masters of violin. Good evening, dear maestro Robert Earl. And it's been a pleasure for me to have been playing with you for 12 years on this stage. You are just great. Thank you a lot. I wanna make a short conclusion of this competition, because it was a very beautiful event, and the best of the best came to the competition, and even though that we have only four laureates, each participant has been the best, and I wanna congratulate each of them, because you are already also a winner. And I want to wish you inspiration and bright future. Ну що ж, і зараз ми розпочинаємо найприємніший момент конкурсу – безпосередньо церемонію нагородження лауреатів. And now we start our best moment of this evening – award ceremony. Третє місце та премію у розмірі 1000 євро у другому
одеському міжнародному конкурсі скрипалів отримує Михайло Усов, 18 років, Росія. The third place in the competition and the prize money award in amount of 1,000 euros to Mikhail Usov, 18 years, Russia. Грошову премію у розмірі 2000 євро розділили між собою Hawijch Анна Ельдерс, 22 роки, Нідерланди, та Jakow Pavlenko, 17 років, Україна. The second place and money in 2000 euros have to share two laureates. Hawijch Анна Ельдерс, 22 years old, Netherlands. Jakow Pavlenko, 17 years old, Ukraine. Ну що ж, і перше місце у другому одеському міжнародному конкурсі скрипалів. Грошову премію у розмірі 3000 євро. Виступ у залі Мюнхен-форум у Берні, Швейцарії, та скрипку видатних скрипкових майстрів родини Пуцантелла отримує Дмитро Удовиченко, 21 рік, Україна. The first place, the money was 3,000 euros. The award is named by the renovated Ukrainian violin masters, Pozantella family, and performance at the Mikhail Forum in Bern, Switzerland goes to ще не все. Лауреат першої премії отримує від друга нашого конкурсу грузинського художника Саби Кікнавелідзе картину у подарунок. Дмитро Довиченко receives also a special prize from our friends of the competition, Georgian artist Saba Kikknavelidze. His award. Ну що ж, а подарунки ще не закінчились, і ми переходимо до нагородження спеціальними призами. Тож до мікрофона запрошується голова журі Валерій Соколов. We are not ready yet with our special prizes, and this is the moment when we wanna invite the chairman of the jury to the stage. Валерій Соколов, please. Я хотел бы вручить личный приз, который планировался, в принципе, уже на тот конкурс, который перенесся на этот год. И на протяжении достаточно долгого периода времени, ну, 12 месяцев, я думал, как бы, к чему это приурочить. Но конкурс расставил все точки над «и». И я хотел бы поздравить нашу гостью из Голландии за прекрасное исполнение сонаты Шуберта и вручить ей альбом работ великого французского мастера Жана Батиста Вийома, в котором в очень большом формате прекрасные фотографии великих инструментов. Это раритетная книга, один из 2000 экземпляров. Также вручить ей возможность выступить в серии «Новое поколение» с симфоническим оркестром «Инсо Львов» и фильм Бруно Мансанжона «Рихтер непокоренный» с подписью автора.
Well, there is a special prize on one of the participants of the, our competition. Hawijch Anna Elders receives a very special prize, which I have been thinking about for a long time, and now I know what to dedicate it to. I want to give to you a very special book. It's a very rare book with the best works of Jean Vion. Yeah, with his the best pictures of his instruments. Also, I give you, and the most special prize for you is an opportunity to perform on a stage with Inson Lviv Orchestra. Yes, please come. And we want to see you on the stage. Please come here. Монсен-Джон, уважаемый почетный член жюри, по причине сломанной недавно ноги попросил, чтобы я вручил этот приз от него нашему замечательному конкурсанту из Москвы Михаилу Усову. Это книга Глена Гульда с подписью автора и достаточно объемное собрание скрипачей, виолончелистов, струнников за годы работы в звукозаписывающей индустрии, которую Бруно открыл на замечательном диске, какое-то невероятное количество часов скрипичной и виолончельной музыки. Михаил Усов receives a special prize from our member of jury, Bruno Monsignor. Unfortunately, he has recently broken his leg, that's why he can't come to the stage, but he receives a very special prize from collection of best violin and cello music, and also the book, a collection with from works of Glenn Gould. Ну що ж, а зараз на сцену для привітального слова запрошуємо спеціального гостя нашого фестивалю. Видатна українська диригентка, засновниця та художній керівник фестивалю «Львів Моцарт», а також молодіжного симфонічного оркестру України Оксана Линів. And now we invite our special guest to the stage. It is international conductor, founder and artistic director of Львів Моцарт, founder and art director of the Youth Symphony Orchestra, Оксана Линів. Дорогі одесити, дорогі гості міста, я навіть не можу вам передати, наскільки я зараз розчулена, що між своїми всіма проектами і виступами в Парижі, Берліні, Байройті, Лондоні, Римі, Болоньї, які зараз мене чекають наступними тижнями, мені вийшло саме на ці декілька днів спеціально приїхати до Одеси. І я просто до сліз розчулена рівнем і цим прекрасним конкурсом, який є неймовірною роботою, яку в першу чергу ви всі повинні оцінити. І я хочу сказати в першу чергу величезне дякую всім, хто підтримав цей конкурс. По-перше, це є велика робота, яка тримається на величезній любові до свого міста, тому що кожен, хто стоїть зараз на тій сцені, а також кожен, хто з команди організовував, працював днями і ночами над цим величезним проектом, це є люди, які в першу чергу не тільки люблять свою справу, якою вони займаються, не тільки люблять мистецтво і музику, вони в першу чергу надзвичайно люблять своє рідне місто Одеса, яке вони постійно тримають в своєму серці, де би вони не були в цілому світі. І це є дійсно надзвичайно, адже робота з молоддю – це є найблагородніша справа, якій ми можемо себе присвятити. Адже кожен з учасників з 24 країн, він поїде, повернеться до себе додому, на свій континент, у свою країну, і назавжди в його біографії вже буде стояти чудовий одеський інтернаціональний конкурс скрипалів.
І те, що ця подія вже зараз є візитівкою вашого міста, і вона вже зараз є відомою на цей світ, на цілий світ, я можу точно вас завірити, тому що тільки вчора мені в своїх професійних справах довелося спілкуватися з дирекцією Берлінського філармонійного оркестру, найбільш відомого оркестру в світі. І мені було дуже приємно дізнатися, що за одеським актуальним конкурсом скрипалів слідкують навіть в Берліні. Тому це є надзвичайно висока і важлива подія для міста, для Одеси. Я дуже щаслива також підтримувати і своїми проектами, власне, міжнародним фестивалем «Львів Моцарт», молодіжним симфонічним оркестром України, долучитися, стати партнером цього конкурсу, і я щаслива оголосити, що всіх чотирьох фіналістів ми будемо раді запросити в наступні сезони і до участі в фестиваль «Львів Моцарт», і до участі, до виступів з молодіжним симфонічним оркестром України, як в Україні, в межах України, так і в наші великі міжнародні інтернаціональні проекти. Я ще раз вітаю всіх одеситів з цією просто прекрасною подією, і я вітаю нас, всіх українців, що в нас є такі таланти, що в нас є такі імена, як Столярський, і що в нас є ті, хто готові продовжувати його справу і докладати до цього всю свою любов, всю свою енергію, всі свої зусилля, і що це дає такі блискучі результати. Всього найкращого! Opportunity to come for a few days and enjoy this competition and to see the competition live between all of my concerts in Paris and all over the world, but it's a great moment, great pleasure for me to be here and to see it. I'm very thankful to everyone on this stage, to everyone who is not only a professional in his own branch, but also a very big patriot of culture and music and patriot of Odessa, because what is happening now, it is a big promote company of Odessa, every participant who has once been to the competition. And we have the participants all more than from 24 countries. They will come back to their own countries, and this city, this country will forever stay in their biography. Isn't it wonderful? I want to also tell that every nominee of this competition get the opportunity to perform on stage with my project, with Lviv Mozart. And not only in Lviv, we have a big international team, big international cooperation team, and we would be happy to see you and perform with you. Thank you a lot and enjoy the evening. А зараз на сцену запрошується скрипаль, диригент, доцент Вищої школи музики у Кьольні Даніїл Австріх. And now we invite to stage violinist, conductor, docent and music Hochschule in Cologne, Daniel Austrich. Дорогие друзья, безумно приятно видеть в таком количестве столько любителей музыки. Это действительно дает мне опять почувствовать себя музыкантом после такого долгого, после такой длинной паузы. I'm going to translate myself for you. It's incredibly joyful to see so many faces at the music event finally after such a long pause, and it makes me feel again like a real musician being part of this wonderful event. И у нас есть друзья, это Харьковский молодежный академический симфонический оркестр Слобожанский, и мы хотим вручить еще один специальный приз. Это выступление на закрытие сезона в Харькове под моим управлением. Закрытие этого сезона. We have one more special prize.
It is to perform at the final concert of Kharkov Youth Academic Symphony Orchestra in Kharkov. And this special prize goes to Jakow Pavlenko. Сьогодні у програмі урочистостей, якого я запрошую на сцену, директор благодійного фонду Vera Music Fund Павло Пімінов. We invite another supporter of the competition, executive director of the charitable foundation Vera Music Fund Павло Пімінов. Добрий вечір. Я хочу в першу чергу сказать спасибо ребятам, которые играли в этом конкурсе. Спасибо за эти 7 дней. Это был Magic, он удался. Спасибо вам. Я хочу выразить глубокое уважение той команде, тем ребятам, которые работали для организации этого конкурса. Трудно даже представить, какая нагрузка легла на ваши плечи. Я искренне говорю, это не моя, правда. И, конечно, я хочу сказать слова признательности жюри. Спасибо за те непростые решения, которые вы принимали, и принимали их исключительно исходя из того, какую это пользу принесет ребятам, молодым музыкантам. Отдельно я хочу поклониться тем украинским музыкантам, которые в жюри. Вы делаете неимоверную работу, чтобы поддержать молодых исполнителей и дать им шанс изменить их жизнь. Это реально меняет все. Я хочу вручить приз, специальный приз от благотворительного фонда Vera Music Fund. Этот приз вручается, этот приз – это грант на участие в международном конкурсе и мастер-классе. Он вручается Якову Павленко. A big honor to see the work of the whole team. You are all the heroes, and it's a huge work that you've done. Another my thanks is for the competitors. You are the best. You made this happen. You are the magic of this competition. Another thanks is, of course, for jury and your not easy decision, because it's really not easy to choose the one, the best one. And the special prize from Vera Music Fund goes to Jakow Pavlenko, and this is a grant for the opportunity to take part in an international workshop. Thank you. Ну що ж, на цьому всі урочистості ми завершуємо, проводжаємо організаторів конкурсу та членів журі до зали. Right now we are ready with the award ceremony. The jury joined the members of jury in the hall. І зараз ми поринемо безпосередньо у музику і будемо слухати наших лауреатів конкурсу у супроводі оркестру. Як відомо, конкурс проходив і проходить і зараз в онлайн-трансляції. Тож, для того, щоб вийшов оркестр, нам потрібна невеличка технічна пауза. Не розходьтесь, а вітайте оркестр, який вийде на сцену. And right now we start our gala concert. We need a small pause, technical pause for our next part to start, because this is the time when our winners are going to perform on a stage together with Odessa Philharmonic Orchestra under conduction of Hobart L. So please wait a second.
художній керівник та головний диригент, народний артист України Хоберт Ерл. We see on the stage Odessa Philharmonic Orchestra under the conduction of People's Artist of Ukraine, Hobart Earl. І ми розпочинаємо гала-концерт другого одеського міжнародного конкурсу скрипалів. І першим на сцену вийде лауреат третьої премії, який навчається нині у Московській консерваторії у класі професора Тетяни Беркуль, 18 років, Росія, Михайло Усов. So we start our gala concert and we invite to the stage our third nominee, Mikhail Usov. He studies in Moscow Conservatory, professor with the professor Tatiana Usova. Dirigent Hobart Erl. Thank you.
Звичайно ж, музика геніального Петра Чайковського не потребує оголошення. І все ж таки хочеться відмітити, що гала-концерт розпочався вальсом Скерцо, опус 34 Петра Чайковського. The very special music of geniusly animated and talented Tchaikovsky doesn't even need to be introduced, but still we have to mention it that we started and opened the gala ceremony exactly with the masterpiece of music of Pyotr Tchaikovsky, Waltz Scherzo, Opus 34. А продовжить програму Ян Сібеліус, третя частина концерту ре мінор, опус 47. And we continue our gala concert program with J.Sibelius, Concerto in D major, the third movement. Виконує лауреат другої премії другого Одеського міжнародного конкурсу скрипалів Hawijch Anna Elders, 22 роки, Нідерланди, університет мистецтв міста Амстердам, професор Ілля Груберт. Hawijch Anna Elders, 22 years old, the Netherlands, Amsterdam University of Arts, Professor Ilya Grubert. Зустрічайте лауреата. Thank you.
бачить програму Гала-концерту фіналіст, який нині навчається у вищій школі музики Ганновера в класі професора Інни Кертшнер. І я запрошую на сцену лауреата другої премії другого Одеського міжнародного конкурсу скрипалів Якова Павленко, 17 років, Україна. We continue our gala concert with the laureate who studies right now at Hannover University of Music, Drama and Media. He takes classes by Professor Inna Kertscher. And we invite to the stage Jakov Pavlenko, age 17 years, Ukraine. Петро Чайковський, третя частина з концерту Ре мажор, опус 35. Петр Чайковський, концерту in D major, опус 35. Thank you.
Thank you.
І у завершенні сьогоднішнього гала-концерту та усього конкурсу в цілому виступить володар першого місця конкурсу. Фіналіст, який нині навчається в університеті мистецтв Folkwang Essen у класі професора Бориса Гарлицького. Йоханнес Брамс, перша частина з концерту для скрипки з оркестром «Ре мажор» опус 77. And now the final part of our gala concert, the winner of the second Odesa International Violin Competition, the competitor who studies at Folkwang University of the Arts in Essen, takes classes by Professor Boris Garlitsky. So meet and greet at the stage, Dmytro Udovychenko, 21-year-old Ukraine. Johannes Brahms, Concerto for Violin in D major, the first movement, opus 77. Тож виконує Національний Одеський філармонійний оркестр, соліст, лауреат першої премії другого Одеського міжнародного конкурсу скрипалів Дмитро Удовиченко, диригент, народний артист України Хобертерл.
Thank you.